Доводи Микола Степановича Дмитрешина. Представте, за хто? Громадяни Стрийського району. Так. Яке село? Село Донщина. Які справи? Справи перевезення, значить, нашим перевізником колом. Так. Присідайте, хто ви бачите, за хто Микола Степановича. То є громада, актив села, хто ви є? Актив, значить, чотирьох сіл, які обслуговує наш перевізник. А то вже не Дольщина, а вже цілої сільської ради. Чотири села. Чотири села. Чотири села. Голову з собою не взяли. Він не мав. Сільський голова був попереджений, але він не приїхав. Скоро має особисті. Маєте якось колективну скаргу? Ще немає. Немає. Якого характеру у вас скарга? Безпідставне підвищення тарифів дуже різко підросло на 5 гривень. Раз підвищення і знову другий раз, до місяця другий раз. І, ну, хамські погодження водіїв і пасажирами. Питань покаже нам устінки, ці значок і середньої. Підняли тарифи. На основі чого ці тарифи підняли? Та кожного разу піднімайте, піднімайте тарифи. Що на 5 гривень? Хай покажуть тобі документ, хай покажуть, чого підняли. Ще раз, сьогодні. Запиталася, що ви хочете, і може якісь певні відповіді ми зможемо вам надати. Поки він там затримується. Значить так, нас не влаштовують тарифи, які встановив, значить, перевізник на маршруті. Перше. Друге питання. Ні, давайте почати. Добре? Так. Тому що якщо ми в 10 питань не забудемо. На рахунок тарифів, зараз наш спеціаліст вам дасть правове підстави, а потім, якщо хочете, будете задавати питання. Прошу. Відповідно до постанови 1548 вважаю щодо формування встановлення тарифів, надані обласним державним адміністраціям. І 2 квітня 2015 року розпорядження 127, підписане головою облдержадміністрації, встановлені нові тарифи. 42 копійки за 1 кілометр проїзду без ПДВ, страхового збору, санкційного. Тобто, залежно де ви сідаєте, що ви на станції стоїте, що станційний збір. І відповідно до цього розпорядження підприємством два етапи будуть підняття тарифів. З 1 червня і з 2 квітня і з 2 червня. У нас є наказ АТП. Дивіться, я трошечки це скажу. Бо ви ліпше оволодієте інформацією, ніж та пані, що зачитує. Я вам поясню. Я, напевно, тільки що видрукувала і зачитувала. 42 копійки – це є граничний кошт. Вище 42 копійки застосовувати для розрахунку в розрізі маршруту не можна. Тобто граничний встановлюється 42 копійки. Оскільки це йшло перед Великодніми святами, то голова обласної державної адміністрації Сінюка зустрівся з перевізниками і попросив їх, щоб тих 42 копійки розділити на два етапи – 38 копійок і потім решту суму з 1 червня. Чому з 1 червня? Тому що очікували на рівні Кабінету міністрів, що відмінять певні категорії пільговиків. І тому їм оце попросили зараз 38 копійок застосовувати для розрахунку, а потім піднімати до 42. Тому вони це зробили в два етапи. Добре, 42 можемо на 15. Зараз даємо вам відповідь 42 на 15. Це є граничний тариф. Для розрахунку тарифу по маршруту застосовується зональність. Це є наказ Міністерства транспорту, де встановлюється зона до 5 кілометрів, від 5 до 10, тобто кожних 5 кілометрів. Для розрахунку береться середина цієї тарифної зони. Якщо від 5 до 10, то береться 7,5 для розрахунку цього тарифу. Береться 7,5. Якщо зона попадає від 5 до 10, бо може бути населений пункт 11 кілометрів, 12,5, 19, ну, до 15 це буде 14,7. Тому береться оця зона. Якщо попадає в зону 5 кілометрів, застосовується середина оцього тарифу. І перевізник робить розрахунок. Відстань бере 42 копійки, але він брав два етапи 38 копійок, ми говоримо вже про кінцевий етап. 42 копійки, ПДВ, страховий збір і станційний збір. І виходить кінцева ціна.
цифра. Який страховий збір, хто про нас думає в тому автобусі? Так, на одній руці, на одній руці, отак висимо, о, отак я їду. Дивіться, я з вами погоджуюся, що хто там думає, але якщо ви пам'ятаєте, що декілька років тому, не пам'ятаю точно скільки, на Кірова вулиці загорівся автобус. І ті люди, які мали квиточок, вони мали відшкодовану страхівку. Тому, дай Бог, аби ніколи не було ніяких, не дай Бог, я ще раз кажу, ніяких проблем. Але якщо щось там, можна вам задати питання? А ви хоч раз просили постійно кажуть, що дати квиточок. А той квиточок дуже добре. Ми навіть не мають кожного автобусі, нам дають, то взагалі Бог знає скільки. Раз за це відповідав, що СССР я квитки повинні бути в кожному автобусі. Василь, у вас крім того і депутат районний ваш. А ми його виділили? А ви знаєте, хто є? Знаєте, якийсь є, але хто ви хочете від нас? Ми хочемо, чому у нас ціни дуже високі, дуже по 11,50. З одного села, друге село по 11,50. Нема різниці. Платять по 10 гривень. Водій зупиняється, сказав, що він не поїде, поки гривень 50 не доплатять. І стоїть по пів години. Зриває рейси, цілими днями не їздить, суботу не їде, зриває. Тому що не доплачують по гривні 50, а люди просто не мають. Змінки сказали, було підняти тарифи, зараз знову підняли тарифи. Ну, нас вони влаштовують, дуже підняли. Рейси зриває, їде, куди треба. Ну, я пояснила. Ми ж бачили, то так. Ми бачили тарифну сітку, ми бачили то. Але розумієте, вони беруть, що до нашої там зони, що до нашого села там далішнього випадку 20-25 кілометрів. Ну там близько нема скільки. Але ж вони не планом їдуть коритом. Зривають рейси. Якщо вони такі ціни встановлюють і кажуть пасажу, то хай же везуть на пасаж, вони висаджують біля церкви Успенської і все, і кажуть, ми далі не їдемо. Так, мене висадили в цьому, зубисто мене. Хамське поводження у них нормально так, так? Якщо вони беруть вже таку ціну, які тариф беруть, так? То хай вже нормальні умови створюють тому автобусі, правильно? Який на них вплив? Немає впливу. В суботу зірвав маршрут, і люди таксі. Жінка сиділа 5 годин в суботу. Сиділа хлопчика, таксі, субаця, він заплатив таксі, він їхав, чи не мав. Він їде, він далі, скаже, я не маю бензину, людей нема. Не їде, так само, він зірвав рейс. А в суботу мене візить, він каже, я кажу, візіть мене так, як везуть інші шофери, перший рейс, через базар до паса. А він сказав, а я не хочу, не поїду. Ну, Валя, якби ви не один, його штрафували за то, то він би трохи в голову. А він тут сам пан собі, та й все йому тут. Люди ж не їхали, тому що ті дані їдуть. Я не думаю, розумію, я не думаю, що в нашому рейсі тільки там стрій долічні. Я думаю, що всі, які обслуговують його приємний склад. Головне, ви ніколи не бояться, ви нам нічого не зробите. Просто ми, може, перші прийшли до вас, а всі мовчать. Чого ви перші прийшли? Ви знаєте, скільки скарги? Ну, є скарги від АТП, правильно? Є. Від мешканців на АТП є. Є, правильно? О, бачите, ну, значить цей перевізник не виконує свої умови того договору, правильно? Ну, хто має... По деяких рейсах не виконує, по деяких рейсах перевіряє. Не виконує? В плані якого? В плані... В плані, я думаю, що... Сказав, наприклад, я можу не їздити, але... Ну, так їздить, ну, можу. На Морше не попробує не їздити, а тут стоять на Морше. Нехай наша автобус. Він їздить туди, бо там є пасажири, він їздить, він має там, ну, кажуть, звідки план брати? На Морше їде, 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 тариф, так. Ну, але ми з вами вам сказали, що 41 червня тариф такий. 0,42 копійки, плюс станційний збір, вони, до речі, не знімають, ну, то ми частина. І плюс страховий збір, плюс ПДВ. Хто не знає, на кілометр дороги. Добре, але дивіться, їде маршрутка на Суляця, їде наші направлення. Але дивіться, і ми хочемо знати, чому 42 копійки, розумієте? Чому саме 42? Чому не 32? От, ви кажете, що є мінімальний 33, от там було розпоряджено. 30. Але не менше 3,30, зразу умови. 38 це було з 1 квітня по 1 червня, з 1 червня 42. 6 травня вже постанова Кабінету міністрів, яка говорить, що встановлювати ціну на проїзд буде тільки за переїзд. Ще буде, а за ним
вести контроль, буде антимонопольний комітет. Ну це, повірте, це взагалі кінь. І досить показує, що це кут взагалі нікуди. Ми почали послухати, подивитися. Ми почали зараз процедуру розірвання договору із подорожним. Подорожне з три. Ну, будемо казати, він не виконував умови договору, тобто він їздив один рейс взагалі. Один. Тільки ну, що взагалі не їздить. І тому, якщо ви, ну, я не знаю, чи так може бути, треба добре видумувати, по тарифах ми вам нічого не можемо зробити взагалі. По тарифах не зможемо зробити, тому що так є розпорядження губернатора, є закон, інакше не зробимо. Є тарифна сітка відповідна. Друге питання. Якщо ви хочете розвивати той договір, то ми звернемося, бо то не ми вели той конкурс. Ми не вели той конкурс. Ми звернемося в обласну адміністрацію, бо до вересня 2016 року він має право возити вас. Якщо вони порахують, що то умови не виконує, вони з ним теж розвивають договір. Без проблем. Тут виникне питання, хто буде возити взагалі. Бачите? Розумієте? Бо постанова Кабінету міністрів 1081, дуже така мудро прописана ще у 8 році, 3 грудня, що бальна система нарахування переможе стати той, хто має найбільше балів. Найбільше балів має той, хто має найбільше людей, найбільше машин, ремонтну базу відповідно. І тут боротися за ДП важко є, хоча ми по-своєму, Галина Зіновна з головою адміністрації, ми ведемо ту роботу. Ми ведемо роботи і рахуємо, що в Стрийському районі не може бути один монополіст. Має бути мінімум два, щоб була здорова конкуренція, бо конкуренція – це є вигляд економіки. Але то треба зробити цивілізованим шляхом. А цивілізований шлях – розслідуючи. Перше. По-перше, має бути звернення сільської ради. Є сесія у вас, хай звернеться, що не задовольняє, ну хоч якийсь документ має бути. Ну ви ж документи мені не даєте. Я зараз позвоню Ковалю. Ви думаєте, я з них що, бурмітка? Чи в мене нема такої? Я з ним говорю через зуби. Бо в мене кожен день починається з перевезення. Але мені треба для того, щоб я що з ним говорив, мати документ від сільської ради. Він мені дзвонить і каже. Я кажу, чому ти знав розумію? Бо я ж не знав, що речі взагалі зробив. Вони купили. Нічого з того не знав, що викинули його, розірвали йому сорочку. І дійсні думки. Раз побили шофера, відкриває кримінальну справу. Бо хтось його не всі били, його хтось бив. Є, напевно, хтось. І забив зараз найбільше. Сучасний час, коли відео, камери, все решту. Все пишуть, все знімають, то ясно діло, що так. Що можна спокійно то знімати. Але і ти не маєш знімати нашого. Він має дещо бити. Якщо він йому казав, що він нас теж зняли, нас теж два рейси зняли, розумієте? Було там 10 рейсів, тільки їздить 8 рейсів. Петро, дивись, Петро. Я чітко сказав, в мене не те, що ви, наприклад, сьогодні пройшли, я маю все кидати і їхати до вас на те, що звідси. Я завжди радий вам, повірте мені, але є якийсь певний час. Ви попередьте, скажіть, що ви підготовилися відповідно. Ну я, наприклад, зараз по дорогам, у нас дорога до Наверчана, нам треба терміново вирішити питання. До вас теж, до речі. Дороги, зупинку. Своїми силами. Чому своїми силами робимо тут зупинки? Чому ми не робимо? Не тільки ви робите своїми силами. А чому? Тому що це має сільські ради. А сільська рада сказала, що це має робити райавтодор. А райавтодор сказав, ми не маємо грошей, ви робіть, а ми вам погоджуємо. А райавтодор зараз працює, будемо так казати, вже сьогодні кінчилось нове фінансування. І буде працювати по 2-3 дня. Нема грошей. Я теж був би герой, знаєте, в мене були своє фінансування, бо я знав, де можна, а тут нема грошей. Звідки їх взяти? Ми сьогодні боремося за кожну копійку. Ми залучаємо і громадськість, і всі, аби стикувати разом. Є на рахунку грошей сільської ради. Разом, всі сесія, робимо відповідну програму для того, щоб ні грошей. Нема грошей. У людей нема грошей, коли ти за проїзд. Дивіться, ми сьогодні стикнулися за проїзд. Ми за проїзд, а зараз ми стикнемося. Субсидії. Оплата за газ. Ми стикнемося, то осінь. Я думаю, що тут буде не один чоловік. Тут буде мало, буде напевно цей зал зробити. Розумієте, це не наша компетенція. Ми то пишемо, ми то переживаємо. Ми то доносимо до влади. Їздити до роботи треба. Але в даному випадку ми до вас звертаємося, бо ми думали, що ви дамо разом. Виложить мені все на бумазі, щоб я ту бумагу мав комусь підшити, кудись віддати. Але чітко не розпишіть. Ну, має бути підпис Лисицької ради, ну, сесії, ну,
тебе йде цифру, то і все буде нормально. Будемо, я кажу нормально, будемо працювати відповідно з тим перевізником. Він не достав, чесно кажучи. Взагалі би мала громада звернутися до сільського ради. Це така процедура. Але ви як жителі також маєте право писати. Та я до хати ходила два рази до голови сільської ради. Він знав, що маю їхати, його запрошувати. Голову сільської ради не поважає. Він є вибрана особа і тут до обговорення взагалі не йдеться. Ви маєте, як і громада, написати, як все сказали. Без питань. Як ви скажете, виложити це на бумагу. Ми побачили. І ту бумагу взяли до виконання. Ми звертаємося в обласний конкурсний комітет обласної адміністрації, а там вже побачимо. Може, другого заведемо перевізник? Ну, зараз по подорожню ми працюємо, будемо ще один перевізник. У нас в Стрию, в Стрийському районі, два перевізника є. А от транс-жидач, він має тільки два маршрути. И стрельская фотография.